Друзі, привіт! Вітаю вас! Також вітаю гостей каналу. Хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати моїх відео. Зараз не дуже часто виходить, але я стараюся. Як казав один персонаж політичний. Добре. В цьому відео я вам покажу. Мені якраз програміст вчора. Я не мав часу подивитися вчора, а дивлюсь зараз сьогодні. Скинув мені третю демку, він там щось нове попідключав. Я зараз буду то дивитися. Я так 5 секунд перед тим глянув, щоб бачити, що де, як там. Зараз я то все покажу вам, що він підключив нове, що вже є, чого ще нема, де помилки. Про помилки я створю потім Google Doc, і я йому закину там, все, що він має там поправити. От. А це то, що ви бачите отут, це я малюю якби боса для тої гри, для це от головний персонаж. А це от буде бос. Він от кіт. Отакий у нас буде. У нього руки, ноги і голова все окремо, на тілі буде висіти. І він тими руками зможе в нас там пулятись, кидатись. І кулак буде летіти до персонажа. От. Там, по суті, мало би бути 4, по-моєму, боса. По-моєму, 4. Але я щось не дуже пригадую. Можна зайти глянути. Так, по шурічку. Та, ось цей ніби. То чорновик ще був намальований. Чорт знає коли. Навіть не знаю, який то був рік. 12-й, 13-й. Коли я цих босів намалював. О, такий має бути бос. Перший такий, кам'яний. Потім водяний. Ага, має бути ще отакий, що катуляється. Такий лазерами стріляє вліво-право. І по колу теж цікавий. Не все зразу. Ми спочатку... І ще один там має бути як... Отакий. Такий електрично-струменевий. От, але поки що ми робимо першого, і тобто я його маю намалювати, придумати всі анімації, атаки, то все в Unity занімувати. О. І коли ми будемо, коли буде гра вже більш-менш, вже, якби, хоча б, якщо там має бути рівнів 30, було б прикольніше, звичайно, якби там було від 35 до, до 50 трошки забав. Може, з часом і буде поповнюватися, ми будемо бачити, як воно буде. Тому що, по суті, ми на Steam будемо, на Steam оцю гру хочемо, кидати. Заливати на Steam і... Але вона буде, як не сирою, мається на увазі, що там все в ній буде вже діяти, і все буде правильно і класно. Але ми її не повністю, по суті, теж як демка вийде. Там буде перших скількись рівнів, бо ми всю гру поділимо на... Допустимо, якщо у нас буде 4 боса, та я сказав, може і 3 буде, я не знаю. Ми все побачимо по ходу. Ми подивимося, як люди підтримують гру, чи їм сподобається, чи вони там... Наприклад, куплять. Чи вони куплять гру, і якщо буде все нормально, чи нам дасть щось, поштовх, мотивацію її дороблювати. Ми можемо постійно рівні, в принципі, дороблювати. І весь час, заливати, ніби як нас, обновлення до гри. І ті, хто собі скачають ту гру, чи встановлять, вони зможуть весь час обновлювати і мати, і вона весь час буде як збільшуватись, поки ж не буде цілою. Щось таке планується. Спочатку, наприклад, якщо у нас 4 боса, хай буде, наприклад, якщо 3 би було боса, то після кожних 10 рівнів, маленький такий підрівень з босом, якого там важко там вбити, в нього довге велике життя, плюс він нас мудохає, всяке таке. От, і така штука. 10 рівнів пограли, бос. 10 рівнів пограли, бос. Можливо, буде
можливо, буде трошки по-інакшому. Можливо, буде 4 боса, так як я от на картинці показував. Цей кам'яний, водяний, зі струмону, типу електричний, і ще такий в кружочку, типу, що катиляється. Можливо, буде 4. Якщо 4, то було б теж прикольно. Після кожних 10 вийде 40 рівнів. Але на Steam ми будемо закидати, типу, перших 10. От 10 рівнів і бос. І тому я спочатку, типу, малюю цього боса. Ну, трошки багато роботи. Помалюєш сам і все всяке таке, але плюс роботу треба не халявити, якісно і всяке таке. Але тим не менш. Просто це нам дасть трошки, ми зможемо, гра ще не буде повністю зроблена, а ми її зможемо вже туди залити, вже гравці зможуть собі потестувати, попробувати щось, перших 10 рівнів, побити боса, от, якщо їм сподобається, вони собі там, ну, якби, будуть з нетерпінням чекати продовження, це нам дасть стимул, я буду далі інших, бо, в принципі, та, і рівні складати, рівні в мене на папері, як я минулого разу говорив, в мене вже є, в мене там, штук 20, може більше рівнів вже є складених на папері. От. А от босів ще ні одного нема намальовано. В принципі, я з самого початку, ну якби, там така ціла історія, спочатку я планував, що будуть боси, але був інший програміст до цієї гри, який казав, ой, тут так багато роботи, давай поки що зробимо версію без босів, а в наступній версії гри, типу продовження зробимо гри такої там. В принципі, я планував продовження, мені навіть брат... мого брата канал називається GameWiz, або, як він любить сам казати, GameWiz. От. І він мені допомагав трошки там, якби, деякі рівні складати, до речі. Блін, збився з думки, вибачайте. Таке буває. Я ще трошки не виспаний. От, і думки плутаються. Ну нічого. Але, словом, зараз менше, напевно, болтовні. Покажу нарешті вам ту демку. О. І буду далі малювати це все. Добре. Так. От, третя демка. Запускаємо. Ну, то, що я просив його зробити, щоб було 1920 на 1080, щоб можна було робити в віконному режимі. Він ще то не зробив поки що. Поки що в віконному режимчику воно може бути тільки от, 1600 на 900. То більше, ніж 700. А от 700 справжня 1000. Вона досить більша, але все одно не Full HD, тому якби не прикольно. Тому що я як для тих, хто буде записувати, типу, маю на увазі, проходження тої гри, то треба буде зробити, щоб віконний режим був. Щоб записувалася гра без зверху і знизу, без чорних полосів, типу. Бо тому що, ну, програмою, коли воно в віконному режимі, ти захватуєш. Ладно, менше з тим. Я зараз наболтаю, як завжди. Добре, включаємо. Якщо щось потім згадаю, ще, після того, як покажу демку, згадаю, що я там хотів ще розказати про ті всі боси. Ну, прикол такий. Ми закидаємо туди перших 10 рівнів. О, бачите, поява вже є його в телепорті. Так, так цікавіше буде. Так, десь вікно з відео десь отут має бути, щоб я не дуже затуляв гру. Берем джойстик, тобто геймпад. О, треба зробити, ну як, хоча... А, ну та, і коротше, ми закинемо, то 10 рівнів одного боса. Поки, хоча там, можливо, я постараюсь викласти всі, якби, ті, що в мене на папері є рівні зроблені, я їх постараюся всіх викласти в редакторі рівнів, от який він створить для цієї гри. Але, звичайно, на Steam ми всі зразу не будемо заливати, ми так будемо, ну, поступово, типу, заливати. Залиємо 10 і боса, поки я буду малювати і анімувати інших босів, він заліє ще, ну,
там, наприклад, буде готове два нових рівня, заліє два нових рівня, там, попротестовані, все там, привіт. Потім ще так дойде, всі 10 рівнів заліє, я за той час, наприклад, вже намалюю наступного боса, теж зробимо з ним рівень, заліє. Потім я буду третього боса малювати, а він же буде, наприклад, ті рівні, які я складав, у мене ж закінчуються, поки я буду малювати наступного. Привіт. Блін, він що, давай повіджимайся, чи що, чувак? Ну ладно, не будемо його. Так, коли він підскакує, пилюка є, це прикольно. Коли він бігає, пилюка є, це кльово. Коли він скаче на траві, ще нічого нема. Коли він скаче на траві, то мають листочки, ну, якби травичка має розлітатися. От як тут пилюка, та? Отут. От, пилюка. А там має, а тут мають сніг, типа, от на снігу має, типа, ну, шматки сніга розлітатися мають. Добре. Якось не дуже прикольно, треба того штуку підняти вверх, бо вона нам... Або цю пустити, в принципі, в неї теж можна. Щоб вона нам не заважала. Так, що він додав? Пилюку він додав, так? Додав він... цього, як вони? Додав він... Ви не дивіться, я просто мало спав сьогодні. Довго думаю. Ліфти, от, ліфти додав. Так, значить. Так, включаємо ту штучку. О, надто швидко. Скинули нас нагло. Той чувак теж мав в повітрі літати, отой. Ау, чка, чувак. Ах, ти ж йошкін штикіт, ну. Ти бачите, що тут відбувається? Повний піпець. Йо-моє. Твою-моє. Ну це ж він зробив, щоб нас вже атакувати могли. Але фаза надто... надто коротка. Почервоніння добре. Хоча воно, по-моєму, занадто яскраве. Трошки треба інший колір йому дати. Не такий червоний, типу, а більше... Ах ти ж, блін. Ну ладно, ладно. Закінчилось життя. Добре, до песика я все-таки підходив. От бомбу не брав, він бомбу забрав. Минулого разу коло песика ще бомба бігала. Ладно, то таке вже. Блін. Ну, вогонь же є, і в вогні він може згоріти. Отак. Так само є. О, кулемет же краще стріляє. Ну, типа, не одною лінією. Видно, що кожна куля якби окремо йде, це прикольно. До речі, а ну чи бомба взривається, бо я. А бомба не взривається ще. А має взриватися від кулемету також, бачите, теж йому треба все написати, бо коли я підскакую, вона взривається. І нас відштовхує. Тільки я помітив, що воно. Любий ворог, який нас, типу, атакує. До речі, треба ще подумати, чи той... А ну, чекайте, давайте полетимо туди. Мені треба подумати. Ой. Та йошкін, та пустіть нас. Чи оцей ворог буде... Ох ти ж. Блін, та що ти робиш, блін, та йошкін. То піпець. Та блін. Що я знаю, оці сокири крутяться занадто швидко, вони мали повільніше крутитися. А ще один, блін, як він миттєво. А він нас, так нечесно. Я от ще думав, чи зробити мені з тим чуваком, ну, в тому, хай буде танку, то в тому танку, що у нас гарматою стріляє. Я думав, що можливо для нього зробити
Ну, чи треба, чи ні, то треба мені буде, звичайно, з програмістом порадитись, але чи треба, щоб при дотику до нього, я розумію, там бомба нас, типа, б'є, там, ну, птаха, якщо нас стукнеться, або там інший ворог нас може вдарити. О, правильно, правильно. Спортом треба займатися. Молодець. Так тримати. Маю на увазі, чи зробити, щоб до того танка, щоб дотик, ну, коли ти до нього доторкаєшся, щоб він тебе не атакував. Тому що танк атакувати має пострілом, по суті. Я в нього не робив атаку, що він набігає на тебе і збиває тебе. Тому, по суті, він, ну, крутий, блін, от весь персонаж молодець, слухай. Я маю на увазі, що я не робив такої атаки, тому було би прикольно, напевно, щоб коли ми підскакуємо від його пострілу, та, коли летить снаряд на нас, щоб ми могли заскочити йому на дах і там сидіти, він би разом з нами ходив, а ми там чекаємо, та, наприклад, перечікуємо, поки собі думаємо, а що нам далі, куди нам далі. Тому що вийде там, якщо ми не маємо куди заскочити, ну, так от склалось, та? З цієї сторони щось там, з другої сторони щось там. І він стріляє. Навіть якщо ми перескочимо на його другий бік, він розвернеться і почне стріляти з тої сторони. І нема у нас буде ніякого перепочинку. І тому, напевно, потрібно буде зробити, я, напевно, з ним побалакую. Може, то навіть краще буде, щоб він нас міг атакувати тільки снарядом. Напевно, так буде прикольніше. Добре. Щоб він, коли ми до нього доторкаємося, він нас не атакував. От, наприклад. Так. А це за... О, до речі, я навіть не перевірив, чи вона... Давайте покажемо, як він топиться. І втопився. Може, йому все життя витратимо, щоб вже... Ну, скільки де там життя то? Капець. Головне, коли мене збивав ворог, то я з'являвся в телепорті. О, ясно. Коротше, ворог сильніше атакує. Бачите, коли втопишся, менше життя забирає. Так, значить. Підскакує досить нормально, а от даблджамп слабий. По суті, дивіться, він підскакує звідси і десь аж на цю висоту. А коли робить даблджамп, там майже не ціво. А то трошки неправильно, то треба... Десь от доці він доскакує. Якось недобре, по-моєму. Він би повинен, ну хай, якщо от така висота, напевно, простого стрибка йому треба зменшити. Простого стрибка йому зменшити висоту. А даблджамп, то типа продовжити на таку ж саму кількість, як є стрибок, ще раз висоту, тоді буде правильно. Тому що він... Може, то і нормально, чорт його знає. Треба все тестувати і пробувати, коротше. Так. На ексіт ми ще йти не будемо. Бачите, що виходить? Він, вроді, перший скачок робить високий, а другий робить чуть-чуть, і навіть от вискочити то можна, напевно. Якщо отак якось. О, але то неправильно, тому що даблджамп має повторювати ту ж саму висоту і простого штриму. Він на той даблджамп, я думаю. Що він має дублювати ще раз таку ж саму висоту стрибка. Раз, і раз, два, він має ще вище скакати, по-моєму. Ну, принаймні, чуть-чуть мав би вище скакати. Добре, йдемо на качельку, встанемо. Оп. На качельки треба буде теж щось... Якщо впасти вниз, чекай, що там внизу?
А внизу ніфіга. Ох ти ж, блін. Так, станемо десь по центру. Та, блін, вирівняйся ти. А он так не хоче, блін. Але дві, коли я тримаю вперед, він стоїть. Він би мав все одно їхати, то теж треба програмісту сказати. Я зараз жму праворуч. Ну, тому він не спускається вниз, але то неправильно. Треба не тільки... чувак. Треба не тільки жати вперед, а ще й скакати. Йому має бути дуже важко втриматись на тій штуці. А я просто тримаю зараз ліворуч, і він не падає вниз. Неправильно. Я думаю, що не зовсім правильно. До речі, зависло. Коли я зажимаю кнопку вперед, і він починає, коротше, він зависає нагло. Нагло зависає. О, бонуси. Бонуси теж якось дивно, я йому теж скажу, тому що... Не знаю, по-моєму, картинка якась надто... Оце, що коли бонус підбирається, то ефект якийсь він дуже дрібний. У мене він, по-моєму, більший був. Він якийсь надто дрібний, чи то мені так здається. Можливо, кількість програвання кадрів неправильно поставлена, тому що там має бути спочатку трошки, ну там, один чи два кадри в секунду, а далі там всього кадрів є щось 5 чи 4, але їх треба розставити так. До речі, скільки то кадрів в секунду? Зараз навіть не показую, скільки кадрів. Він тоді якось виводив. Не знаю, ну, менше тим. По-моєму, там неправильно трошки розставлено. Там деякі кадри кінцеві там, і деякі протримати довше. І я все ще сумніваюся, чи бонус має летіти, коли ми до нього підлітаємо, чи бонус має до тебе притягуватися, чи краще він хай стоїть на місці. Тому що, по суті, так важче буде зібрати бонуси. Так. Що тут ще є? Цікавого. Струхає. Оце і добре. Оце і так має атакувати. Він має підходити, але крім того, що ми стаємо з заляпаною мордою, має ще бути, от по суті, поверх всього екрану має бути накладені такі картинки, я там робив, що персонажа має бути видно от в такому одесь кружку і все. От такому. Тут ще може бути якась маленька дірочка десь тут, так, де-не-де. Але в основному отут така от відкрита дірочка, все решта має бути заляпана от такою от слизю. І щоб важче було, ну, типа, ходити. Воно недовго має йти якийсь, або якась, ну, не знаю, або тут, або в інтерфейсі якась прогрес-бар, щоб знати, коли воно закінчиться. Коли закінчиться дія тої, ну, якби, тягучки тої цілої, тої смоли на морді. От. А, воно тепер не закінчується, блін? Ну, добре. Так, сюди ми ще заходити не будемо. Не знаю, мені здається, коли він підлітає, коли він підлітає, скажімо так, коло бонуса на такій висоті, може і добре, що воно притягується. Але коли я пролетів прямо по бонусу, а він не взявся, а потім він мене доганяє і береться, то якось, по-моєму, неправильно. Мені здається, що не зовсім правильно. Що треба, якщо вже я по бонусу прилетів, то він має бути ефект, що я його підібрав, він має зникнути. Добре. Мені зараз головне. Мені зараз якось треба, не знаю як. Мені якось треба доповзти до той сокіра, але не добануться, блін. Ну та, не добанешся тут. Ну, сокіри теж зашвидко крутяться, то є то факт. Надто швидко крутяться.
А так-то прикольніше все, гра стає все прикольніше і прикольніше. Багато ще чого треба доробляти. Ага, я ж хотів попробувати. А ну чи ліфт можна заморозити? Треба подумати, чи ліфт нам можна буде заморозити, чи ні. Було б теж, напевно, прикольно. Щоб, от ми хочемо, щоб він зупинився там на якийсь час, там де ми хочемо. І все. Щоб більше не було. Чекай, добре. Та йошкін такий, ти стань наверх. До речі, треба ще буде подумати, чи можна робити, щоб два цих вкупі були. Я б, наприклад, хотів... Ух ти ж, блін. Ладно, ми з тебе звідси зараз. Та давай, чувак. О, так би зразу. Пульс. Ію. Ію. Але насправді оцих собак ми будемо бачити, я навіть не знаю. Якщо у нас буде 30-40 рівнів всього там, наприклад, то ми будемо бачити цих собак, ну, починаючи, якщо 30 рівнів, напевно, з 15 рівня, оцих собак, саме оцих, я маю на увазі, таких коричневих. Я не хочу вам просто наперед це розказувати, але ми їх побачимо пізніше трошки. А перед тим буде щось друге. А чому друге? Я не знаю там. Може, в останній демці поясню, чому. Чому перше щось друге бачимо? Пуф. На, моська. Так, дем ще того. Уху. О, бачиш, як кльо. Ха-ха. Ой. На тобі. Ну. Ага. А тут треба так от. Вот так. Ой-ой-ой. О, це прикольно. Ах, а це не прикольно. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Йо-моё. Ага, я ж хотів ще подивитися, чи цей. Бо заморожуватись... Та, блін. Заморожуватись мають... Та ж... Що ти будеш робити з тим всім? Заморожуватись мають ціво теж. Вони мають синіти, до речі. Бач тут, що вони не заморожуються. Сокира теж. Вона не має так швидко крутитися. Вона має повільніше, напевно, в 2-3 рази крутитися. Я думаю. Я думаю, що вона має повільніше в 2-3 рази крутитися. І походу ми мали б її не тільки, якщо, ну, я так планував принаймні, що ми могли б оцю сокіру, якщо б у нас був кулемет, або якщо заморозилка є, ми її можемо заморозити в такому стані, щоб нам саме ліпше пройти. Бачите, тут є у нас складається з чотирьох сокір. Це буде взагалі важко. Навіть якщо вона перестане крутитися, під нею буде дуже важко пройти. От. А я планую зробити рівні, щоб там було з двох сокір, або з одної. Ну там, одної, двох, трьох, щоб десь було пусте місце. Та? І в тій точці, воно буде помаліше крутитися, звичайно, бо то буде важко інакше. І тоді ми беремо заморожувалку. О, і ми стріляємо. Час заморозки теж має бути довше. Довше, бо тут, по-моєму, такий ж самий. Нажму паузу. Вибачаюсь, там малі розпіщалися, забігли по кімнаті. Чуть не зіпсували запис. Добре, що є така кнопочка пауза під час запису. На стрімі такого не зробиш, блін. Бачите? Як просто записати відео прикольніше набагато, чим робити стрім. Я нічого не кажу, в стрімі теж буває деколи там щось, якась імпровізація, ще щось цікаве, чого не, ну, але все-таки, коли хтось заважає, нажимаєш кнопку, вони пішли в другу кімнату, і я собі продовжую запис нормально. Так, на чому я там зупинився? Ага,
ці сокири мають помаліше крутитися, і вони будуть, наприклад, з двох, з одної або з трьох. І, наприклад, нам треба зробити так, щоб оцю заморозку стрільнути, так? Щоб воно зупинилось так, щоб нам, ну, воно, звичайно, не буде з льодом, щоб трошки, от, всі якісь менші об'єкти, там, вороги, ще щось, вони в кубиках льоду робляться. Ця штука, вона надто велика, щоб її пхати в кубик льоду, я навіть не знаю, що так робити. Тут треба також буде порадитися з програмістом на рахунок цього. Але то, що її, вона, типу, посиніє, типу, як замерзла, і зупиниться, то так, було би прикольно. І після того, як вона знову стане нормальною, вона, ну, так, чуть-чуть помаліше буде крутитися, а потім набере ту швидкість, яку треба. Не аж таку. Цю я повторю, цю треба буде, цю швидкість треба буде сповільнити в 2, то в 3 рази. То надто швидко. Тут взагалі ніфіга не можна буде пройти. Воно круте, як вертоліт, блін. Аж в очах мерехтить. Надто швидко. Добре. Це на рахунок того, що там ще у нас. Приземляється прикольно. Пилюка є. Тільки трошки криво, по-моєму, пилюка. Її треба чуть-чуть більш... Отак от більш по центрі поставити. А вона чуть-чуть спущена нижче, отак виходиш сюди. Ну, от я до нюансів, то теж я в тікет напишу в Google Doc. Так, там ми були, тут ми бачили, все, більше нічого нового нема. Зайдемо в Exit. Все, ми виграли гру, ми виграли рівня. Ми виграли рівня. І що далі? А як перезапустити? От цікаво, так? Блін, він для приколу міг би зробити, що ми сюди зайшли. А з'явилися в першому телепорті. А тут ми зайшли, і що? Я ні кнопку не можу, ні нічого не закрити, хіба що закривати цілу гру і наново запускати. Реклама Unity. Так, як там воно було? Десь тако, так? Ну добре, в принципі, це все. Тут він коли галюмує, то прикольно, але йому треба знову ж таки зробити. Ага, я ще на слиз. Якби там того чувака не було, або було більше слизу, я йому теж напишу, бо я не можу добре. Я не можу. Бігає прикольно. Блін, оця пилюка, що за ним йде, офігітельно виглядає. Просто шикарно, блін. Але на таких поверхнях він би не мав так сильно скользити. На отаких, та, на цьому, як воно, на снігово-льодових поверхнях, та, на траві, можливо, чуть-чуть більше, чим на оцій, але все одно менше, чим зараз є, а на цій зовсім ще зробити повільніше, тому що він тут дуже тут ковзає засильно, воно не є... Ну, слизька ця поверхня. На ній так персонаж не може ковзати, але, ну, я то все в тікети буде писатися. А пульс і здох. Та ну його нафіг скачем, пульс. Типа, прикол. Прикол. На водохреща всі скачуть воду, та? Ну, давай. А вам слабо на водохреща вогонь скакнути? А мом персонаж не слабо. Добре. От такі от новини. Така от третя демка. О, до речі, коли по ньому попадає, він же червоніє. То прикольно. Ох, твою ж мать, я наперед відкрився, ну ладно, вже хай буде. Я трошки проспойлерю.
Ух ти, а чого від цього? А, ну да. О-о, я ж його знищив, я навіть не знав, що вже так зроблено. Прикол, я не знав. Прикол, і все, його нема? Прикол. Чекай, а ну я попробую всіх, може то вже всіх можна знищувати? Чекай, а цього теж можна? А ну ще раз. Я вже хотів казати папа. Трошки про спойлери, там іменно на початку, десь, не знаю, на п'ятому, там, можна, восьмому рівні, такі песики будуть роботи бігати. О, міна не підривається. Але песика пострілами підірвав, а міна не підривається, не прикольно. Треба сказати, що він забув видно зробити чи що. Так, давай ми туди залетимо. Подивлячись, пташку збиває. Так. О, пташку теж досить до. Я думав, пташку швидше буде збивати. Пташка взагалі та сама дохла там. Вона просто, вона буде слугувати в грі, щоб якби заважати нам кудись перескочити, так? Або зібрати якісь бонуси, там будуть бонуси, нам треба буде на батуті, або, не знаю, там, або на тій палці, от, палці-скакалці якось. До речі, палці-скакалці він до сих пір не робить, да, той. Він не робить, як то називається, double jump. Ну ладно, поки що не робить. От, і ще отаво фігня теж має. Оцей його чувак, що в колі, він ходить, бо він не має ходити по поверхні. О, чекай. Як нам його звідси? А звідси ми його побачимо чи ні? Не побачимо. А, блін! Йошкін, що ти робиш, чувак? Що ти робиш? О, звідси ми його дістанемо зараз. Спочатку заморозимо. Або підстрелимо. Ага. Ха-ха. Ну та, замочили. Пісюна. Та блін, кулемет мені дайте, що ви робите, мать вашу. О, вже й песик є, воно зразу все одновлюється, ясно. Коли я з'являюсь, ну то теж так не має бути, в принципі. Коли я з'являюсь в телепорті, що, типа, ну то ж демка, правильно. Вже всі ці знов є. А, давайте. Оу. Чекай, як я до нього дістану? Я хочу того чувака все-таки замочити. Подивіться анімацію, як він здихає. О, є, здох. Є! Є! Прикольно. Замочили. Замочили гада. Добре, все. На цьому все. Не забуваємо підписатися на канал і тиснути на дзвіночок. І всім дякую за підтримку, дякую всім, хто дивився це відео. Я тут трошки якби з просонку, тобто від недосипання. Понаплітав, що чорт знайшов, але вже вибачайте. Я дуже хотів, спішив показати вам третю демку. І що вже є в грі. Добре, а тепер я зараз почну писати тікети. Тікети до програміста. Тут є багато що виправляти, навіть з того, що вже є. Не рахуючи ще того, чого він не додав. Ось. То, що вже є, треба тут дещо повиправляти, поки, щоб ми не забули, коротше. Добре. Ну. Все. Па-па.